як техніки, так і людей. І те, що ми сьогодні бачимо, сьогодні обстріли, вчора були обстріли Тернопільську, авіаудари, ракетні удари, прилітають ракети, на жаль, і інформації, і від розвиток наших і партнерських розвиток, ця прихована мобілізація. І ми, тобто вони були, бачимо, в яких містах Російської Федерації. Ну, це, ви це прекрасно розумієте. Тому на сході країни складно, дуже складно.